Актриса Наталія Сандак у театрі вже 11 років. У виставі Джузеппе Верді «Набукко» грає головну роль Абіраїль. Цю партію виконує не вперше, адже вже брала участь в одноіменній виставі Львівського театру опери та балету. Це образ сильної жінки, жінки-воїна, амазонки, яка з «Набукко» вступає в війну. И поддерживает его в определенный момент, потом они делят власть. Ділити владу актрисі довелося не тільки у ролі. Наталія розповідає, її бачення образу героїні не співпадає з режисерським. Режисер бачить в ній все-таки тільки зло. Я не бачу в образі Абігейль зло, я бачу образ сильної жінки. Понятно, що від режисерської роботи я відійти не можу ніяким образом, тому що він же бачить общий план, він автор цієї постановки. Режисер постановки Володимир Назаров запевняє, такі творчі та робочі моменти цілком нормальні. Я стараюсь идти от внутреннего к внешнему, а не наоборот. То есть заставляю их проживать это да, на каких-то даже современных примерах. Там, допустим, тот же Набукко, вот он страдает по поводу того, что его дочь Финена идет на казнь. Я сразу говорю, что в жизни у тебя было? А за кого ты вот сейчас болеешь душой? Ты женат? Он говорит, нет. А дети есть? Нет. Фу, черт, как же тут? «Набукко» – це скорочена версія імені царя Нововавілонського царства Навуходоносора II. Сюжет заснований на реальних подіях полону євреїв вавілонянами. Італійці трактують оперу «Набукко» як повість про долю своєї батьківщини, яка бореться за свободу. Тому тема любові, самопожертви та війни за владу актуальна і сьогодні, говорить режисер. Хіба що масштаби проблеми дещо зменшилися. Опять же, все залежить від масштабу злодія, а то бувають ці мелкі страсті переростають. Очень масштабную беду. Саме масштабність протистояння прагнув показати і художник-постановник вистави Борис Голодницький. Війна між Вавилоном і Єрусалимом, Ізраїлем, да, тобто древня війна. І якщо йти просто от по історії, о том, як вона строїлась, що відбувалося, я знайшов вот этот образ осадних башен, да, тобто от осада, завоювання. И они вот такие обожженные, смоленные, то есть они подкатывались к стенам, опускались эти мосты, люди переходили, и, собственно, вот они как бы брали города. Диригент вистави – нідерландець Єрун В'єринг. Вже у січні 2020 року опера «Набукко» від Дніпровського театру опери та балету буде підкорювати нідерландського глядача. Мені дуже подобається працювати тут. Люди тут дуже доброзичливі. Я впевнений, багато з них стануть моїми друзями. Прем'єра «Набукко» у Дніпровському театрі опери та балету відбудеться 11 грудня о 19 годині. Анастасія Парнет, Олександр Наумов, новини 9 каналу.